Всім привіт! Сьогодні ми будемо розглядати дуже актуальне питання для теорії та не лише теорії тестування. Це фундаментальний тест-процес, так звані базові кроки. Одразу хочу наголосити для тих, хто, можливо, здивується і він читав трошки інші групи активностей. Хочу сказати, що намагаюсь подати вам теорію на основі найсвіжішого силабуса, так званої сертифікації ISTQB. Що таке ISTQB? Це Міжнародна кваліфікаційна рада з тестування програмного забезпечення. І тому намагаємося вчити теорію саме згідно якихось сертифікацій. Що хочу наголосити? Якщо ми вертаємося до попереднього силабусу, так званого трошки старіше, це, здається, 2008 рік, це група активності в нас поділялася, був об'єднаний Planning and Control, був об'єднаний аналіз і дизайн, Implementation Execution, а замість теперішнього Test Completion фінальної стадії було дві групи. Це Evaluation Exit Criteria and Reporting і Test Closure Activities. Але ми повертаємося до нашого свіжого поділу і одразу хочу наголосити, що не існує ніякого універсального тест-процесу. Все залежить від ваших ризиків, від вашого програмного продукту, від вашої якоїсь розробки програмного забезпечення, від вашого тест-процесу. Але існують певні активності, без яких буде надзвичайно важко досягнути поставлених цілей. Я б сказав, майже неможливо. Отже, давайте розглянемо ці групи активностей. Почнемо з тест-пленінгу, але одразу хочу наголосити, що також тут немає чіткого поділу, що закінчиться один етап, ми переходимо до іншого етапу і вже не повертаємося до попереднього. Це не так. Адже яскравим прикладом є, наприклад, тест-пленінг, моніторинг, контроль, що в процесі розробки і тестування всього програмного продукту ми будемо повертатися до цих етапів, будемо планувати на основі свіжої інформації, на основі якихось параметрів ми будемо змінювати наші тестові активності, наш графік тощо. Отже, давайте розглянемо, що ми робимо в тест-пленінгу. Тут визначаються цілі тестування. Вибираємо підхід до тестування, вибираємо тест-дизайн техніки, формуємо якийсь розклад тестування, щоб встигнути до визначених дат, так званих дедлайнів. Також хочу наголосити, що на основі наступних двох етапів, це тест Monitoring and Control, ми вносимо зміни на основі фідбеку з цих двох активностей. Тобто ми ще раз дивимося на наше планування попереднє, вносимо якісь корективи тощо. Переходимо до другого етапу. Тест Monitoring. Ціллю цього етапу це є зібрати і забезпечити фідбек і видимість про наші тестові активності. Тобто, як відбувається тестування, що ми тут робимо тощо. Наступний етап – це Test Control. Він описує якісь підказки і вносить корекційні дані на основі інформації і результатів, тобто так званих зібраних метрик, що і як, чи добре відбувається тестування. Тут ми можемо змінювати розклад тестів в залежності від наявності тест environment або середовища. Можемо змінювати пріоритет виконання тестів в залежності від ризиків. Також в так званому тест прогрес репортах, які ми представляємо нашим замовникам, ми аналізуємо, чи є відхилення від нашого плану, що треба, наприклад, зробити чи змінити. Наступний етап – це є тест-аналіз. Тут ми аналізуємо всю наявну тестову базу, переглядаємо вимоги, переглядаємо архітектуру систему, шукаємо якісь упущення, неясності, невідповідності та неточності, ідентифікуємо фічі, які повинні бути протестовані. Наступний етап – це тест-дизайн. Тут ми розробляємо хай-левельні тест-кейси, згідно наявної в даний момент інформації, робимо їх попередню пріоритизацію, дизайнуємо тестове середовище, ідентифікуємо, що за інфраструктура нам потрібна, які програми або так звані тулзи нам потрібні. Щоб відчути різницю між цими двома етапами, трактуйте тест-аналіз, відповідає на питання, що тестувати.
А тест-дизайн відповідає на питання, як тестувати. Наступний етап – це Test Implementation. Трактуйте цю активність як відповідь на питання, чи все у нас готове, щоб ранити тести. Тут ми створюємо автоматизовані тести, білдимо тестове середовище. Переходимо до наступного етапу Test Execution. Тут ми ранимо тести, порівнюємо так звані Actuals and Expected Results. Тобто те, що ми очікували, чи відповідає тому, що є насправді якісь тестові результати. Аналізуємо всі аномальності, які виникли в процесі. Що таке аномальності? Це якісь невідповідності, але ми не можемо стверджувати, що це дефект, і ми стараємося вияснити причину появи таких аномальностей. Репортуємо дефекти тощо. Наступний завершальний етап – це Test Completion. Тут ми переглядаємо, чи всі зарепортовані дефекти були закриті. Створюємо так званий Test Summary Report для стейкхолдерів, замовників, тобто підсумок нашого тестування. Фіналізуємо і архівуємо всю тестову інформацію, так звану Test Data, інфраструктуру для майбутнього використання. Аналізуємо так звані Lesson Learned або уроки, що ми вивчили, що можна покращити, що було добре, що було погано. Використовуємо всю зібрану інформацію, щоб покращити тест-процес. Так звану Test Process Maturity. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки, поширюйте його. І також підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всім до нових зустрічей. Дякую за увагу.